Днями у місті Дніпро відбувся традиційний відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з кіокушин-карате. В ньому взяли участь спортсмени з 5 областей, загальна кількість яких складала близько 300. Від Миколаївської області була представлена команда з 35 осіб, з яких 14 – первомайські каратисти. Результат, в принципі, дуже гарний. Чому? Тому що 6 перших, 2 других і 2 третіх – це, в принципі, колосальний результат. І лише декілька спортсменів не змогли здобути призові місця. Відзначити, можливо, можна було всіх чемпіонів. Чому? Тому що кожен з них провів гарні поєдинки, технічні поєдинки. І практично всі виграли або з оцінкою в азарі, тобто півперемоги, тобто нокдаун, або з оцінкою ІПОН, тобто чиста перемога. Всі спортсмени Первомайської федерації кіокушин-карате в черговий раз показали високий рівень підготовки, блискучу техніку у поєдинках і поділилися своїми досягненнями. У мене було 3 поєдинки, і всі 3 я провів з дніпропетровцями. Хочу сказати огромне спасибо моєму тренеру за те, що він підказував ззаді. Без його підказок я б, уверен, я б не виграв би. І також батьків за те, що вони підтримали і фінансово, і психологічно. Я зайняв перше місце. У мене було 2 поєдинки. Перший мій поєдинок я виграв, зробив 2 технічні комбінації уровень Джордан. Другий мій поєдинок я з цим суперником зустрічався не вперше, але з бажанням перемогти я виборів цю перемогу. У мене було 4 поєдинки. Всі 4 поєдинки я провів з дніпропетровцями. Вони були дуже сильні, але я переміг. У мене було 3 бої, я зайняв перше місце. Хочу сказати дякую своєму тренеру, тому що без нього я б не зміг перемогти. Я був в категорії 8-9 років до 30 кілограмів. Я провів 4 поєдинка. І ці змагання були дуже схвильовані. Змагання видались хвилюючими не тільки для первомайських спортсменів та їх тренера, а й для батьків, які безперервно підтримували маленьких чемпіонів та раділи перемогам разом з ними. Хотілося б подякувати батькам, які поїхали з нами. Вони підтримали нашу команду. Вони підтримували як психологічно, так і в організаційному плані. Знімали відео, робили фото, слухали нумерацію поєдинків, слухали, коли кого об'являють, щоб ми нікого не пропустили, щоб всі були вчасно підготовлені, зарані підготовлені і могли вийти і достойно виступити і показати гарний результат. Після успішно проведених боїв у Дніпропетровському чемпіонаті Первомайська федерація кіокушин-карате не зупиняються на досягнутому і вже планують демонструвати свою спортивну майстерність на Кубку України. Це показує, що ми працюємо в правильному напрямку. Турнір був підготовчим до Кубку України, який відбудеться в місті Полтава в 15-х числах листопада. І вже туди я буду, скажімо, чекати, що заявляться і дані чемпіони, вони не будуть ні на секунду віддихати і почнуть працювати далі, щоб достойно виступити на Кубку України.